Всім привіт! Презентую вам лот «Нова поставка товару». Рушники бренду Ліварно. Є різних забарвлень, видів та розмірів. Розмір від 30 на 40 см до 65 на 120 см. Матеріал бавовна. З розміром 30 на 40 см та 50 на 90 см буде по 7 рушників. 30 на 50 см буде 10 рушників. Та з розміром 50 на 100 см та 65 на 120 см буде по 5 рушників. Всього в лоті 34 рушника. Вартість лоту 1800 гривень. Собівартість одного рушника 53 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!